Hello dear children and welcome to our new English lesson. Перед тим, як новий урок, повторимо слова. Amusement park. Pupils' book, page 70. 1. Listen and look. Then listen and say the words. thunder I'm throwing this ball to hit a duck come on let's ride on the roller coaster no wait i'm hungry now say the words 1 ride on a roller coaster 2 Ride a horse, three win a prize, four buy chips, five drink lemonade, six throw a ball. 7. Eat a burger. Let's repeat one more time. Давайте повторимо ще раз. Vocabulary. словник 1. Ride a roller coaster. Кататися на гірках. 2. Ride a horse. Їздити верхи. 3. Win a prize. Виграти приз. 4. Buy chips. Купувати смажену картоплю. 5. Drink lemonade. Пити лимонад. 6. Throw a ball. Кидати мяч. 7. Eat a burger. Їсти бургер. Заходимо на сторінку безкоштовного мультимедійного додатку. Обираємо Quick Minds 2. Unit 8 Amusement Park. Amusement Park. And Spinning. Spinning. Play. Listen and click. Ride on a roller coaster. Drink lemonade. І далі тренуйтесь після того, як вивчите слова. Please open your super puzzles book Page. 52. Будь ласка, відкрийте свої super puzzles book на сторінці 52. Please. Open your books, page 71. Будь ласка, відкрийте свої книжки на сторінці 71. Сьогодні ми з вами будемо вчити I would like to або I'd like to. I'd like to українською мовою означає Я б хотів. Або я б хотіла. Наприклад, I'd like to swim. Я б хотів поплавати». Але, будь ласка, не плутайте з I like. I like має значення мені подобається. Наприклад, I like swimming, мені подобається плавати. І так, давайте ще раз повторимо I would like to, або скорочено I'd like to я б хотів або хотіла. І зараз ми з вами прослухаємо та прочитаємо вправо 2 на сторінці 71 book, page 71. 2. Лисен. and say i'd like to drink some lemonade i'd like to ride a horse let's repeat one more time Повторим ще раз i'd like to drink some lemonade тепер Ще раз, I'd like to drink some lemonade. Я б хотів випити трохи лимонаду. І друге речення. I'd like to ride a horse. Now you. І ще раз, I'd like to ride a horse. Я б хотів прокатитися верхи. Exercise 1, page 71. Вправа 1. Сторінка 71. Match the children with the pictures. З'єднай дітей з малюнками. Then write the words in your notebook. Потім запишіть слова у ваші зошити. Ми пам'ятаємо, що в підручниках ми не пишемо. А якщо треба щось записати, відкриваємо тоненькі зошити і пишемо там. So, you can see four children. Ви можете бачити четверо дітей and four activities. І чотири заняття. Спочатку прочитаємо наші заняття у табличці. Throw a ball, Ride a roller coaster. Eat a sandwich. Buy a burger. Мої любі, я сподіваюся, ви вже всі ці слова і фрази вивчили, тому цю вправу записати вам буде дуже легко. Кожне речення у нас починається з I'd like to. Мені б хотілося. А потім ви додаєте, що ж саме хотілося зробити кожній дитині. І давайте прочитаємо приклад. I'd like to buy a burger. Мені б хотілося купити бургер. І ви самостійно робите ще друге, третє і четверте речення. В останній третій вправі на цій сторінці вам треба вигадати декілька речень про себе, щоб ви хотіли зробити. Ви можете використовувати фрази з підручника зі сторінки 70 або те, що ми раніше вчили. Наприклад, грати в футбол, плавати Please, open your books, page 104. Будь ласка, відкрийте свої книжки на сторінці 104. Exercise 1. Look and say what activities you'd like to do. Вправа 1. Подивись на малюнок та скажи що б ти хотів або хотіла зробити. 1. I'd like to ride a roller coaster. 2. I'd like to ride a horse. 3. I'd like to win a prize 4 I'd like to buy chips 5 I'd like to drink lemonade 6 I'd like to throw a ball 7 I'd like to eat a burger We можете ще раз прочитати ці та Те, що б ви хотіли зробити. Open your activity books. Page 71. Відкрити свої великі друковані зошити на сторінці 71. Exercise 1. Look and read. Then tick or cross. Вправа 1. Подивись та прочитай. Потім постав галочку або хрестик. Let's read the example. Давайте почитаємо приклад. I'd like to eat some chips. Я б хотіла з'їсти трохи смаженої картоплі. А тепер дивимось на малюночок. Is she eating chips? Чи вона картоплю на малюнку їсть? No, ні. That's why cross. Саме тому ставимо хрестик. Тобто, нам потрібно подивитися на малюночок, прочитати та перекласти кожне речення. І якщо малюночок та речення співпадають, ми ставимо тік галочку. Якщо ні, крос. Хрестик. Зараз я прочитаю всі речення. 2. I'd like to ride a roller coaster. 3. I'd like to win a prize. 4. I'd like to ride a bike. 5. I'd like to buy a burger. 6. I'd like to drink some lemonade. Сподіваюся, вправа теж буде дуже легкою для вас. І так, мої любі, сьогодні ми з вами повторювали слова з попереднього уроку та вчилися казати, що б ми хотіли з вами зробити. Для цього ми наше речення починали з I'd like to і додавали дію. Наприклад, I'd like to eat some chips. Мені б хотілося з'їсти трохи смаженої картоплі. Або I'd like to play games. Мені б хотілося пограти в ігри.